У свої 75 про пенсію він і не думає. Мірча Луческу продовжив контракт із «Динамо». Надія Кіченок змусила зачохлити ракетку сестру Людмилу у парних змаганнях на Ролан-Гарос. Чинний чемпіон NBA Лос-Анджелес Лейкерс у кроці від виліту з плей-офф. На тренерському містку «Динамо» у найближчі два роки можна не чекати змін. Працювати на чолі киян продовжить Мірча Луческу. Минулого літа румунський фахівець підписав контракт із білосинями за схемою 2+1. І після тріумфального минулого сезону сторони активували опцію пролонгування угоди до 2023-го. Вже за перший рік роботи з «Динамо» Луческу оформив золотий требл, вигравши чемпіонат, кубок та суперкубок України. Окрім того, румун вперше за 4 роки вивів киян до групового етапу Ліги чемпіонів. Пряму путівку до цієї стадії білосині забезпечили собі і на наступну кампанію. Передостання репетиція до старту Євро-2020. У середу 3 червня збірна України з футболу проведе другий контрольний матч у рамках підготовчого збору. На Дніпро-арені підопічні Андрія Шевченка зіграють з Північною Ірландією. Напередодні наставник синьо-жовтих оголосив офіційну заявку нашої збірної на чемпіонат Європи. Серед тих, хто готувався у Харкові, не потрапили до неї Андрій Лунін, Богдан Михайліченко, Олександр Сирота, Богдан Лєднєв та Артем Бондаренко. Зате вскочили у потяг, що рушив, Роман Безос та 18-річний дебютант Шахтаря Георгій Судаков. Матч між Україною та Північною Ірландією розпочнеться о 21:00. Спроба номер 2. Карло Анчелотті – новий головний тренер мадридського Реалу. 61-річний італійський спеціаліст підписав із вершковими угоду до 2024-го. Таким чином Анчелотті замінить на посаді Зінедіна Зідана, який нещодавно покинув королівський клуб. Раніше татусь Карло вже очолював Реал у період з 2013 до 2015 років. Тоді з Галактикос він тріумфував у Лізі чемпіонів та клубному чемпіонаті світу. Завоював суперкубок УЄФА та кубок Іспанії. Останнім місцем роботи італійців став Евертон, на чолі якого він провів два минулі сезони, але успіхів не досяг. Нового наставника отримав і німецький Вольфсбург. На тренерський місток вовків зійшов 44-річний нідерландець Марк Ван Бомель. Контракт між сторонами розрахований до літа 2023 року. Донедавна фахівець працював асистентом свого тестя Берта Ван Марвейка в збірній Об'єднаних Арабських Еміратів. Для Ван Бомеля Вольфсбург – другий самостійний досвід у кар'єрі тренера. У 2018-19 роках він працював із ПСВ, але не завоював з командою жодного трофею. У НХЛ чинний володар Кубка Стенлі Тампа Бей збільшила свою перевагу над Кароліною у серії другого раунду плей-офф. Не дивлячись на те, що за гру блискавки завдали вдвічі менше китків у поворотах за суперника, реалізація все ж була на їхньому боці. Після першого сухого періоду Тампа відкрила рахунок у другому, відзначився Алекс Кілорн. У заключній частині Кароліна намагалася врятуватися, і тут її на контратаці підловив Ентоні Фіреллі. За півтори хвилини до фінальної сирени Андрій Свєчніков скоротив відставання, але на більше часу вже не вистачило. Як підсумок, мінімальна перемога Тампи 2-1 і 2-0 в серії на її користь. А ось у чинних чемпіонів NBA ситуація катастрофічна. Лос-Анджелес Лейкерс опинився за крок від вильоту з плей-офф. У п'ятому матчі серії першого раунду проти Фінікса озерні зазнали нищівної поразки 115-85. Однією з причин такого провалу Лейкерс стала відсутність Ентоні Девіса, який у попередній грі зазнав пошкодження. Головний ж лідер команди Леброн Джеймс за матч набрав 24 очки, але для успіху цього виявилося вкрай замало. У серії до 4 перемог озерні тепер поступаються 3-2. Наступний матч, який може стати вирішальним, команди проведуть 4 червня. Тим часом у баскетбольній суперлізі України у самому розпалі півфінальні протистояння. Сьогодні чергові матчі проведуть «Київбаскет» та «Запоріжжя» і «Дніпро» з «Прометеєм». Зокрема, поєдинок чинних чемпіонів країни проти кам'янців телеканал «Ікспорт» покаже у прямому ефірі одразу по закінченню нашої програми. Наразі рахунок у серії між цими командами рівний – 1-1. Відтак, перемога дозволить одному з колективів вибитися у лідери. Матч розпочнеться о 17:55. Не пропустіть.